У Донецькій області затримали колишнього бойовика, який переховувався від правосуддя. За даними штабу операції об'єднаних сил, 43-річний мешканець Слов'янська у 2014 році приєднався до бойовиків так званої ДНР та виконував окремі завдання окупаційної влади. Піддавшись на провокації російських СМІ, пішов на блокпост мікрорайон Черевковка. Там несли службу чоловік 15. Старшим там був чоловік з позивним «Хмель».